твердая бригада. Вот. Пойдем дальше, посмотрим сейчас. Россия! Заховав обличчя, йдеш до нас. Знімні на мордник свій. Здрасте. Здрасте. Так покажіть своє обличчя. Покажіть своє обличчя. Чому я маю показувати терористам свої паспорта? Я взагалі громадянка України. Я тут народилася. Отут на цій рідній земелечці народилася. Ви розумієте? Та чому ви прийшли вбивати моїх батьків, моїх дітей? Та хто ви такі? Чому ви зброєю мене зупиняєте на моїй землі? Це не для вас. А для кого? Це для кого? А чому ви прийшли? Чому ви? Блін, хлопці, оце моя рідна земля. Ви розумієте? Оце моя рідна земля. Моя. Ваша земля. Зніміть маску. Мені просто цікаво подивитися, що ви за людина, що ви... Уважаемые граждане Украины, призываю вас не вестись на провокации бандеровской мрази, которая сейчас находится во власти Украины. Они всеми методами пытаются разбить наши союзные отношения. Братья, давайте держаться вместе. Пацаны, не ссыте, записывайтесь в тероборону. Кто, кроме нас, еще будет спасать наши города и мстить за материнские слезы, а? Давай, не сиди дома. Помогай.